народ, коротше. І в мене є Дніпро М, бачите? І в мене є Дніпро М. Попробуй тут не мати Дніпро М, якщо в кожному місті по 10 магазинів. Я не знаю, у нас, напевно, що 10, у нас таке невелике місто. А у Франківську, напевно, я думаю, десь 20 або може навіть і 50 магазинів. Попробуй щось не мати від Дніпро М. Всі, напевно, мають якусь отвертку або ще щось від Дніпро М, та й мають. Так що реклама то велика сила, народ.